Анотаційну дошку загиблому захиснику України Станіславу Сенику відкрили сьогодні на фасаді Івано-Франківського ліцею номер 6, де навчався військовий. Вчителька образотворчого мистецтва та основ здоров'я цього навчального закладу Леся Гринів розповідає, дуже добре пам'ятає Станіслава. Він, за її словами, був активною дитиною. Старанно виконував всі завдання. У мене про нього тільки найкращі спогади. Він ще у 2014 році пішов на війну. Стас завжди мав таку громадянську позицію. Він був хорошим українцем, справжнім. Будь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозами мами. Цей вірш Станіслав Сенник записав на диктофон минулого року, перебуваючи на війні. Присвятив його мамі. Рідна мати Станіслава померла, коли він був дитиною. З 10 років хлопець проживав із сім'єю рідного брата батька. Галина Сенник розповідає, виховувала Станіслава як рідного сина. Каже, хлопець зі шкільних років мріяв бути військовим. Він отут ходив раненько, в 6-й годині. На брусах бігав, підтягувався, щоб готувався, бо там треба було здавати фізичні вправи. І він захотів, і він поступив в ліцей Богуна київський. Там він був командиром взводу серед одногрупників. І ну от це було його. Галина Сенник розповідає, Станіслав був учасником АТО та ООС. У березні 2022 року мобілізувався до війська, брав участь у боях за Бородянку та Ірпінь, загинув у бою на Миколаївщині. Біля села Новогригорівка 2 липня вечором побратими подзвонили, що мінометний обстріл і поранення несумісне з життям. Йому не стало 20 днів до 31 року. Він 2-го загинув, а 22 липня йому було би 31 рік. Поруч з анотаційною дошкою Станіславу Сеннику на фасаді Івано-Франківського ліцею номер 6 є ще один меморіальний знак – учаснику російсько-української війни Роману Душенку, який відкрили раніше. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.